Добрий вечір. Це тема дня. А тема нашого ефіру – електронні сервіси для безпеки та комфорту миколаївців. 30 січня в центрі Миколаєва водій легковика збив жінку на проїжджій частині. Інформація про дорожньо-транспортну пригоду на сторінці Головного управління Національної поліції змінювалась. Спочатку повідомлялось, що жертва знаходилася на нерегульованому пішохідному переході. Потім, що переходила дорогу у невстановленому для переходу місці. А єдине відео, що зафіксувало момент аварії, відзняте приватною камерою, встановленою на одному із сусідніх будинків. Його оприлюднив сайт «Новості Н». Камер відеоспостереження, що встановлюються в рамках програми «Безпечне місто», поблизу немає. Наскільки успішно діє система «Безпечне місто» в Миколаєві? Які ще електронні сервіси створені для безпеки і комфорту миколаївців, розповість наш сьогоднішній гість. В студії начальник відділу стандартизації та впровадження електронного врятування Миколаївської міської ради Дмитро Канарський. Дмитро, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Дмитро, будь ласка, що собою являє сьогодні система «Безпечне місто»? Ще раз добрий вечір. «Безпечне місто» – це система камер відеоспостереження, яка розповсюджена містом. Зараз вона налічує десь 116 камер на даний момент. Ця кількість зростає. Кількість їх може зростати тільки з можливістю фінансування. І я думаю, що депутати міськради виділять необхідну кількість коштів на розвиток цієї системи. Вони, мабуть, вже досить чітко розуміють, чому саме її треба розвивати. Ці зображення з цих камер ми отримуємо на спеціальному сервері, на якому воно зберігається десь близько місяця. І цього часу не досить достатньо, але достатньо для, ну так скажімо, на перший час, скажімо так. І ми хотіли б, і поліція до нас зверталась також з проханням розширити цей строк на мінімум на 3 місяці. Камери, які розташовано в основному на перехрестях, тому що перші 50 камер, які ми встановлювали, це було ще у 2015 році, перед виборами місцевої ради та виборами міського голови. Тоді, ще тодішній міський голова нам доручив, і я був одним з тих людей, які розробляли цей проєкт. Я був з боку, я налагоджував зв'язок з камерами, але не самі камери. Це IP-камери, тобто це таке новітнє покоління камер, вони надсилають до сервера пакетні дані, ну як це робить там будь-який, мабуть, мобільний телефон, там комп'ютер в мережі інтернет. І тобто, вони повинні бути встановлені на кожному перехресті міста, так? Так, це вони не повинні, просто так вийшло, що перші 50 були камер там встановлювалися з узгодженням з поліцією, тоді ще була вона міліція, якщо не помиляюсь. І їх керівництво надало нам людину, яка нам сказала, будете ставити ось там перехрестя, яких ми хотіли перекрити. Це було і вимоги ІДАІ на той час, і міліції, вони якісь місця скупчення громадян і аварійно-небезпечні ділянки доріг. Ну, ми тоді розташували саме так. А потім вже з розвитком ми додали ще більше місць скупчення громадян, але у нас віддалені райони ще не підключені. Ну, спочатку було 50 камер, так. Зараз? Зараз десь 115-116, я точно не... Втім, їх все одне не вистачає. Я вам скажу так, що нормальна кількість камер – це така кількість, за якою ми можемо неперервно відслідкувати пересування якоїсь особи громадським простором. Це мається на увазі, ця кількість, її можна співставити з кількістю громадян у місті. Тобто нормальна кількість камер, так, щоб ми покривали будь-який простір в місті, в межах міста,
це десь там 300 чи 400 тисяч камер. Але в нас є тільки 116. Тому ви розумієте, що в багатьох випадках ми не можемо розраховувати на те, що камери зафіксують якесь правопорушення чи якусь пригоду. Ми запитали телефоном коментар речника патрульної поліції Миколаївської області Віталія Душка про те, наскільки важливі та корисні для правоохоронців відеокамери, встановлені за програмою «Безпечне місто». Будь ласка. Так, для патрульної поліції системи на кшталт «Безпечного міста», як у нас в Миколаєві, відіграють дуже таку важливу роль, тому що, ну, наприклад, ми зараз користуємося, у нас є в управлінні одне робоче місце, обладнане доступом до цієї мережі. Так, і інспектори можуть у разі, якщо є ДТП якесь, або там ДТП, скрите ДТП, коли водій покинув місце скоєння його, інспектори можуть подивитися по камерах та з'ясувати, що саме за транспортний засіб і як скоїв зіткнення. Патрульна поліція дуже, так скажемо, підтримує подібні проекти, тому що це в першу чергу безпека та можливість якось швидше розкривати будь-які злочини. Це тема дня, ми працюємо в прямому ефірі. Це був коментар Віталія Душка, речника патрульної поліції. Дмитро, будь ласка, зараз ми прослухали коментар Віталія Душка. Дуже корисні для поліції ці камери, але 120 камер по місту – це ж крапля в море. Так, чи можна покращити якось ситуацію? Ну, очевидь, покращити її можна з збільшенням кількості камер, але просто самі камери десь розташувати недостатньо. Тобто перше, що це ми маємо зробити, це лінію зв'язку між камерою та місцем розташування сервера. В даному випадку це в приміщенні міськради нашої, Адміральська 20. На даний момент більшість камер у нас підключена за допомогою мереж зв'язку якихось сторонніх організацій. Це у більшості випадків це фірма «Дикий сад», яка надає населенню послуги зв'язку. І в декількох випадках це фірма «Тріон», якщо не помиляюся, вона називається, це підрозділ НКТВ, який займається інтернетом. І в чому це дуже добре? Тому що це ми можемо таким чином за якусь невелику суму мати зв'язок в будь-якому місці в Миколаєві. Але недолік цієї системи в тому, що такого підключення, в тому, що ми залежимо цілком і повністю від мережі провайдера. Вони в багатьох випадках все добре, але буває таке, що зв'язок переривається там з будь-яких причин, які не залежать чи залежать від провайдера. І ми маємо сплачувати за оренду їх каналів зв'язку якусь вагому суму на місяць, на рік там, і так далі. Тобто хотілося б мати свою мережу, не тільки для камер. А взагалі власну мережу, так? Взагалі, так. Вже багато років діє такий принцип, який називається triple play. Тобто три послуги надаються одним типом кабелю. Це, ну, будемо казати, інтернет-кабель, так, щоб не вдаватися в подробиці. І за допомогою цього кабелю ми пакетним зв'язком, передачу пакетів, маємо голос, маємо відео і маємо дані. Ну, чи є в перспективі, щоб все ж таки мали власну свою мережу, щоб не залежати від інших провайдерів? Зважаючи на досить складну систему розподілу бюджетних коштів, я думаю, що в нас все ж таки вийде затвердити програму. Ви доводите до депутатів, що це необхідне? Я
минулого року намагався це зробити, але безуспішно. Вас не почули? Я думаю, що так. Деякі депутати, які проголосували за, почули, деякі, які проти, ні. Бо в нас, ну, якась, знаєте, ми можемо друг другу одне одного не розуміти просто в деяких випадках, бо можливо, я досить там сильно заглиблювався в технічні якісь моменти, можливо, просто я не міг донести до них актуальність і нагальність цієї проблеми, але вийшло так, як вийшло. А наскільки, скажіть, будь ласка, якісні ці камери? Чи можна, наприклад, розпізнати номер машини? Дивіться, всі камери, які ми маємо на даний момент, в них роздільна здатність не менше, ніж Full HD. Тобто з 1920 на 1080 пікселів. Цього достатньо в багатьох випадках, але ще важливі інші характеристики камери, такі як швидкість захвату кадру, а це в свою чергу залежить цілком і повністю від якості оптики на цій камері. І у нас є декілька камер, які можуть бути використані для розпізнавання номерів автомобілів за якоїсь достатньої освітленості і достатньо невеликої швидкості автотранспорту. Тобто в деяких випадках це не менше ніж не більше ніж 120 км на годину. Це досить, ну, таке підходяща швидкість. В деяких випадках менше, але таких камер десь близько 10. Інші камери, всі інші камери мають, скажімо так, стандартні налаштування і можуть бути використані як оглядові камери, ну от як ви бачите зараз на екрані, декілька камер, які слідкують за дорогою. Ну, якщо от подивитись на верхній ряд, то там можна розпізнати. В деяких, як на Великій Морській і Соборній, то цією камерою, ну, в деяких випадках неможливо. При необхідності можна наближити і розпізнати навіть номер машини, це, так? Для того, щоб розпізнавати номери, ми маємо встановлювати саме якісь особливі камери. У нас їх близько 10. Вони досить суттєво відрізняються за ціною. І ті, дорожче. І всі набагато ці, дорожче, так, ніж так, ці. Так, і ці камери вже під'єднано до системи Рубіш, якщо не помиляюся, поліцейської, яка в автоматичному режимі аналізує зображення номера, звіряє його з базою угонів, там ще якихось інших правопорушень, і надає поліції в автоматичному режимі інформацію, що от там в такому-то місці зараз ми зафіксували такий-то автотранспортний засіб там з таким-то порушенням. І вони працюють. Ми таким чином, ну, вже декілька машин на моїй пам'яті за минулі там 2-3 місяці вже відловили, і це машини, які були угнані в інших областях України. Здорово. А за яким принципом обиралися місця для встановлення відеокамер, котрі вже працюють в місті? Ну, як я вже казав, перші 50 встановлювали за вказівками міліції на той момент. Це було, ну, те, що зараз називається Головне управління Нацполіції. Тобто саме правоохоронці вказували правоохоронці, місця? Правоохоронці, так. Інші камери, ті, що встановлювалися потім, вони встановлювалися чи за вказівками, ну, чи міського голови, чи за рекомендаціями якихось наших там департаменту житлово-комунального господарства чи інших служб, які досить аргументовано нам доводили, чому саме в цьому місці. Тобто, як бачите, у нас громадський бюджет розвивається досить добре із року в рік, і вже в проєкти додаються як необхідність встановлення камери, однієї чи двох камер, які будуть під'єднані саме до цієї системи. Тобто от парк там біля 4-ї лікарні, він називається Котигорошко, там вже є камера, як, ну, це даність вже, деякі простори, там понтон біля пішохідного мосту з боку міста, там теж камера встановлена була апріорі. І в багатьох інших місцях вони встановлюються в місцях, де скупчуються громадяни, і бувають іноді там чи правопорушення, чи інші якісь негаразди, які треба, до речі, також за громадським бюджетом біля бібліотеки Кропивницького встановлювалося камера на зупинці громадського транспорту, і там було одне з перших інформаційних табло розташоване, яке показує громадянам, який саме транспорт буде під'їжджати там за деякий час. Скажіть, будь ласка, чи передбачений розвиток програми «Безпечне місто»? Так, в проєкті програми, який зараз на узгодженні у Києві, та я думаю, що наші депутати
теж його узгодять, там може, можливо, внесуть якісь корективи. У нас є на кожен рік, ми плануємо написати в програмі, це не мається на увазі, що ці гроші будуть виділятися, але хотілося б, щоб було десь по 1,5 мільйона гривень на рік для того, щоб розвивати цю систему. Бо ну, це можливо, може казатись і чимось таким ну, коштовним, але в межах міста це дуже мала сума. Так. Ще один електронний сервіс покликаний допомогти в управлінні містом та у вирішенні міських проблем – інтерактивна карта комунікацій Миколаєва. Наші колеги зі служби новин Олександр Гордієнка та Сергій Куропятник підготували сюжет про це на початку січня. Будь ласка. Контакт-центр Миколаївської міської ради. Сюди надходять скарги та звернення містян, зокрема стосовно відсутніх люків на колодязях, решіток на системах для зливових стоків. Дані з місцем розташування комунікацій вже надали кілька комунальних підприємств міста. Було розроблено механізм накладання декількох багатьох шарів даних. На даний момент ця карта включає в себе повністю шар даних ЕЛО автодоріг. Майже повністю Миколаїв водоканал надав дані, і ми нанесли їх. І найближчим часом ми очікуємо ще дані від Миколаївоблтеплоенерго. Зараз цей сервіс доступний лише розробникам, співробітникам контакт-центру та представникам комунальних підприємств, дотичних до цієї системи. На мапі можна побачити всі колодязі одразу, або лише ті, які знаходяться на балансі певної установи. Намного стало удобніше, легше працювати. Набагато стало зручніше, легше працювати. Тому що буває багато заявок від громадян. Наприклад, колодязь відкритий, адреса така. Я не можу одразу зорієнтуватись, колодязь мій, не мій. Є багато мереж, які перетинаються з водоканалом. Тому, коли я відкриваю мапу, вже в електронному вигляді на комп'ютері, то я конкретну адресу бачу, моє, не моє, і можу швидко відреагувати. На мапі відображається кількість об'єктів кожного з балансоутримувачів. Зараз їх можна побачити близько 12 тисяч. Проблемні виділяються червоним кольором. Про них повідомляють містяни телефоном, у соціальних мережах або на сайті контакт-центру. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Дмитро, будь ласка, а хто використовує цю карту? На даний момент цією картою користуються співробітники контакт-центру. Вона створювалася саме для них в першу чергу. Я зараз поясню чому. Усі дані картографічні, так скажімо, які були до цього, вони зберігалися саме на папері. У паперу взагалі дуже багато недоліків порівняно з якимись інтерактивними картами чи електронними сервісами. Це в першу чергу неможливість підтримувати в актуальному стані досить довгий час, бо і папір ну, вже псується з часом, і він десь втрачається, і у нас немає можливості побачити загальну картину. Бо, знаєте, як раніше атласи продавалися, там досить товста книга, і на кожній сторінці були тільки якісь області окремі, і ми не могли собі побачити всю загальну картину. За допомогою електронної карти ми можемо масштабувати, переміщувати і бачити взагалі все одразу, як нам потрібно. І досить ще серйозний, ну, скажімо, недолік це паперових носіїв даних – це неможливість швидкого пошуку якоїсь інформації. Там вся ця інформація в інтерактивних картах це ми можемо робити досить швидко. Для чого саме робилось? Тобто раніше як працювали співробітники контакт-центру, чи як воно там тоді називалося, там служба 1588, якщо не помиляюсь. Якщо до них надходила якась інформація про відкритий колодязь, наприклад, то перше, що вони робили, це писали усім вірогідним балансоутримувачам, у яких на балансі, можливо, цей колодязь був, вони писали листа. І відповідь на цей лист, ну, добре, якщо надходила десь за 3-4 дні, а можливо, ще й більше вони чекали. І добре було, якщо хтось відповідав, що так, це мій. А могли усі відповісти, що це не моє. І тоді саме ну, вирішення цієї проблеми розтягувалося в часі, і досить довгий час не було зрозуміло, чи є це. Добре, а зараз? Зараз на карту все, що нанесено,
оператор може при надходженні звернення чи телефоном, чи через інтернет, бо до них зараз можна звертатися через систему, яка кол-центр mkra.gov.ua, це адреса в інтернеті. Людина пише цю заяву чи каже її там голосом, і оператор одразу ж на інтерактивній карті дивиться, на чиєму балансі цей відкритий колодязь, і таким чином вже знає точно баланс утримувача, йому надсилає заявку на виправлення проблеми. Це нам скорочує час дуже сильно. А якісь побічні ефекти – це перше, що ми можемо помічати якісь проблемні моменти і можемо підтримувати в актуальному стані, якщо балансоутримувач хоче це робити. І ми можемо якісь статистичні дані збирати, тобто колодязів таких-то там стільки, там з такого типу стільки і так далі. І це все можна робити онлайн досить швидко. А які ще дані мають з'явитись на цій мапі? Ну, хотілося б взагалі всі комунікації перенести. Але це можливо? Ну, звісно ж, нічого неможливого немає, просто треба, щоб ті підприємства, у котрих на балансі ця система, там якась чи кабельна мережа, чи мережа там каналізації якась, і з трубами, які ми не бачимо, і з колодязями, які ми бачимо, щоб це все було занесено в електронному вигляді. Вже досить давно існують якісь загальнодоступні і, скажімо, безкоштовні універсальні формати даних, в яких це зберігається. І ця карта саме ці формати використовує. Тобто, якщо навіть цієї карти не стане в якийсь час, то будь-яка інша система може використовувати ці дані, бо вони нікуди не діваються. І зараз, на даний момент, ЛОВ ту доріг нанесла все, що в них є. Як вони стверджують, Миколаївводоканал надав десь 70-80%, так чисто суб'єктивно. І ми співпрацюємо зараз з Миколаївоблтеплоенерго. А хто перевіряє, що ці дані дійсно занесені на цю мапу? Адже можуть і не занести якісь даних? Чи може таке бути? У цьому зацікавлений в першу чергу саме балансоутримувач. Бо він і користується, бо він і потім буде розбиратися, якщо там щось не занесено, бо до нього саме будуть надходити скарги. Тому в першу чергу це балансоутримувач. Я, як людина, яка не експлуатує цю систему, я маю на увазі там мережу каналізаційну, наприклад, я не можу сказати, чи є там щось, чи ні, я не буду виходити на місце і розбиратися. Це робить балансоутримувач, бо це його інструмент. Дмитро, скажіть, будь ласка, які ще електронні сервіси для безпеки і комфорту громадян плануєте запровадити? Ми вже запровадили десь на початку вересня так звані електронні табло. Це допомога людям, які очікують на зупинках громадського транспорту, зрозуміти, який саме тролейбус, трамвай, автобус чи маршрутка до них їдуть. Ця система використовує дані, які надходять з GPS-трекерів, якими обладнані увесь муніципальний транспорт і деякі маршрутні таксі. Чому деякі? Тому що у договорах між перевізниками та виконкомом вказано саме цей пункт як обов'язковий, але деякі маршрутники не вважають це за потрібне, і тому саме городяни на даний момент можуть побачити, в якому саме автобусі не встановлено чи встановлено, але там примусово вимкнено GPS-трекер. Бо деякі водії вважають за потрібне їх вимикати, бо вони не люблять їздити там стільки, скільки їм треба їздити, а може там, хоче він там о 8 поїхати додому, а має їздити там до 12, ну, наприклад. І тому вони вимикають. Зараз кожен містянин може побачити, яка саме маршрутка не обладнана цим GPS-трекером, бо її не буде на табло. Всі, що є на табло, це, скажімо так, порядні маршрутники. Добре, а тих, яких немає на табло, що з ними? Ну, у нас є... Це добровільно? Відділ... Ні, це не добровільно. Це обов'язково? Це умови договору, угоди між транспортною компанією, чи як вони там, перевізники називаються, і виконавчим комітетом Тобто в кожній маршрутці повинно бути це обладнання? Так, цей трекер, так. Це такий пристрій, який
знає в кожен момент часу, десь там 10 разів на секунду, він відслідковує позицію на віртуальній поверхні земної кулі цього транспортного засобу. І він віддає нам цю інформацію, а ми на її основі вже малюємо якусь там картину. Дмитро, у нас залишилась одна хвилина. Будь ласка, хотілося б почути з ваших вуст, які перспективи розвитку електронних систем міста. Я розумію, що одна хвилина – це дуже мало. І все ж таки, щось оптимістичне. Оптимістичне – це якщо можна. Якщо гроші. Ні, то перше, що це потрібно, це якісь гроші, які будуть виділятися на розвиток. Нам не потрібно вигадувати якийсь велосипед, ми можемо подивитись на будь-які інші міста, не тільки в Україні, а й по світу. І є досить багато міст, яких можна вважати так званими смарт-сіті, тобто вже розумне місто, де використовується дуже багато таких сервісів, які нам що ми вважаємо щось таке вау. А насправді там і сортування відходів, і громадський транспорт повністю, так, навіть автоматизований, і багато-багато іншого. І ми можемо цього досягти, але я вважаю, що в першу чергу ми маємо інформувати людей про те, що воно взагалі таке буває. І це не дорого, це нам досить часто економить гроші, тобто розумне освітлення і так далі. Але на це треба виділити час, виділити гроші, щоб потім економити і мати взагалі комфортне місто для проживання. Бо багато людей зараз вважають, що місто не досить комфортне в нас, так це м'яко кажучи. Хотілося б все ж таки, щоб наше місто було комфортне, правда? Так. Ну що ж, спасибі, що сьогодні були у нас в студії. Це була тема дня. Дмитро Карнацький був сьогодні з нами. Дмитро Канарський був сьогодні з нами. На все добре.